Проведена повністю масова роз'яснювальна робота. Хлопці з рибоохорони ходять кожен день і опитують рибаків, роз'яснюють, що не можна так робити. Складно було декілька протоколів за фактом вилову, і вже там були, як правило, пенсіонери. Після того, коли ми це розповсюдили, вроді би вже закінчувалося це, що вони беруть рибу. Бо хтось не знав, хтось десь щось не розумів, роз'яснили, вроді вже розуміють і ставляться з розумінням до того, що її ловити не можна, бо вона є замаленька. Зараз плануємо провести ще роз'яснювальну роботу, тобто встановити таблички спільно з управлінням ЖКГ, де буде написано певні розміри і роз'яснення, що такого робити не можна.